Останнім часом для деяких акерманців похід на ринок нагадує ритуал, котрий перетворює звичайну покупку в якусь містичну подорож. Чому саме? Бо гроші тануть прямо на очах. Так, наприклад, входячи в царство базарне з певною сумою, городяни повертаються звідти з маленьким пакунком та пустим гаманцем. Ціни на торговищі просто космічні, вважають наші респонденти. Великі ціни, звісно, великі. А на що особливо? Підожіть. От гриби. От гриби 32 гривні. Так, виноград дорогий дуже. І ще що? Огурці 18-15. Вони ж недавно стоїли 8. От зараз, ідіть спросіть, тільки що йшла 18-15 і 20 навіть. Да. А помідори? Помідори так більш-менш, по 5 рублів можна купити. Хочеться кусочок масла сливочного з'їсти, і молочка, і кусочок колись не вже не м'ясо свинини, а так курятину. То, що вже бьодушка. Фізичне м'ясо. Да, да. Та і все, що тут, що ви говорите? Ну, представляєте, які ціни? В м'ясний корпус я не захожу, бо там бешені ціни. Зазвичай у розпалі туристичного сезону вартість деякого провіанту завжди зростала. Але в основному того, який привозили з інших регіонів України та світу. Як то кажуть місцеві мешканці, зрозуміти, чому цього літа ціни на традиційні для нашого краю продукти дістають небес, просто неможливо. Взагалі-то дороговато. Наш край, який славиться овочами, фруктами, для такого краю це дороговато. Негаразди мешканців білого міста на Дністрі полягають не тільки в нечуваних цінах на ринку. Акерманка Марія Михайлівна каже, що речі собі уже давно не купувала, тому що основна частина її заробітку йде навіть не на продукти, а на комунальні послуги. Комунальні услуги, і там наші плаття, наші туфлі, і все на світі. В основному йде на комунальні? Звісно, звісно. И пенсия маленькая, подрабатываешь то там, то там. Вот это не жизнь, просто надо как-то что-то делать, улучшать. Жизнь нашу. Мешканці Акерману бажають жити в достатку, гарно одягатися та їсти, що заманеться, але грошей не вистачає. Як саме впоратися з цією проблемою, відповідь на це питання знайти важко. Багатьом залишається чекати лише вагомих дій з боку влади. Олена Малоїван, Андрій Романовський, Бессарабія ТВ.